Добрий день чи вечір, дорогі мої студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислення метрії та алгебри. Я вам нагадаю, що цей курс можна знайти на моїй сторінці без жодних проблем, якщо ви наберете Google в пошуці Google Learning, так? А потім клікнете просто на видавничу справу і ви побачите цей весь курс з лекцій. Загальний курс лекцій з обчислення геометрії та алгебри ви можете знайти в істотенні. Також сьогоднішню лекцію номер 13, ви можете знайти на цій сторінці. Ой, я перепрошую, не то. Ви бачите вже з назви лекції, наша лекція буде присвячена скалярному модулу. Ми починаємо нашу чергову лекцію, лекція номер 13, скалярні добутки. Позначення. Нехай V велике і T прибавлені одиниці n і W векторні простори над полем K. Відображення F з такого декартового добутку V1 на V2 і так далі, і так помножити на Vn в W, називається полілінійним, якщо для кожного індекса i від одиниці до n виконуються такі властивості, що перша властивість, так, і друга властивість. Насправді ця властивості лінійності по кожному індексу. Теоретично ми можемо сказати, що відображення f є полілінійним, якщо для кожного індексу i від одиниці до n, для всіх елементів v1, v2 і так далі, vi мінус 1, vi і плюс 1 і так далі, vn, з такими, що всі ці vi належать v велике i, так, вектору простору v велике i, відображення з vi в W і T великий визначається за формулою, яка визначається за цією формулою, є лінійним. І в випадку, коли n дорівнює 2, то ми будемо говорити, що при виконанні цих перших двох умов, то відображення F називається білінійним. То значить, нехай V великий векторний простір над полем K, будемо говорити про поле комплексних чисел або над полем дійсних чисел, білінійне відображення, так, з V квадрат в поле K, так, яке будемо записувати ось так, називається скалярним або внутрішнім добутком на векторному просторі V велике, якщо це відображення задовольняє такі дві умови для всіх векторів U та V з векторного простору V. Перша умова, що образ У і В при цьому відображенні дорівнює спряженому В на У, так? І в випадку, якщо К, якщо поле К дорівнює, збігається з полем дійсних чисел, так? То тут просто виконується рівність, так? Тобто в випадку поля дійсних чисел ця функція білінійна, так, і симетрична. Ну і образ при У є більше нуля для всіх ненульових векторів У з векторного простору В велике. Зауважимо, що значення скалярного квадрату, це цю величину ми надалі будемо називати скалярним квадратом, так? Тобто образ УУ, так? Вектор У є завжди дійсним числом за умовою ось цієї першої. Так? Це зрозуміло, тому що ми можемо поміняти знаки і число дорівнює своєму комплексно спряженому, тоді і тільки тоді, коли воно є дійсним. Це ми колись доводили. Може, властивість саме друга завжди має зміст. Легко довести, що в загальному випадку скалярний добуток також задовольняє такі умови, що скалярний добуток 0 вектору на будь-який вектор у дорівнює 0 вектору для будь-яких векторів у з векторного простору V велике, і скалярний квадрат у на у дорівнює 0, тоді і тільки тоді, коли вектор у це є 0 вектор. Ми пропонуємо слухачам в якості вправи довести саме цих дві рівності. Ну, ми це давайте проведемо на практичних заняттях. Визначення. Стандартний точковий добуток у векторному просторі Rn визначається за формулою.
де зрозуміло, де вектор У має координати У1, У2 і так далі Вм, вектор В має координати В1, В2 і так далі Вм. Так. Стандартний точковий добуток у векторному просторі Cn визначається за формулу, ось так, що У1 на спряжений до В1 плюс У2 на спряжений до В2 плюс і так далі УН спряжений до ВН. Теорема. Точкові добутки на РН і ЦН є скалярними добутками. Безпосередньо перевіркою доводиться, що точкові добутки на РН і ЦН задовольняють властивості 1 і 2 скалярного добутку. Ми це перевіримо на практичних заняттях. Ми пропонуємо це зробити нашим читачам самостійно і на практичних заняттях. Якщо все, що хочеться зробити, то це мати точковий добуток на РН, ми могли б відмовитися від означення скалярного добутку і просто довели, що точковий добуток задовольняє властивості, перелічені в його значенні. Однак сенс абстрагування основних властивостей в значенні полягає в тому, що воно виокремлює суттєві властивості скалярного добутку і не може бути відхиленим деталями. Векторні простори допускають багато різних функцій, які задовольняють означення скалярного добутку. Скалярний добуток у векторному просторі дозволяє нам дати просте означення довжини вектора у векторному просторі зі скалярним добутком. Нехай В великий векторний простір зі скалярним добутком таким, так, і В маленьке – це є вектор цього векторного простору. Означимо довжину вектора В, будемо позначати її ось так, модуль В, так, вектора В за формулу. Модуль вектора В, чи довжина вектора В, дорівнює корінь квадрату скалярного квадрату вектора В. Вектор довжини одиниці ми будемо називати одиничним вектором. Якщо виписати це означення довжини вектора для стандартного точкового добутку на РН за його координатами, видно, що це просто звичайна плідова довжина. Однак це не дуже важливий момент. Саме властивість 2 в означенні точкового добутку гарантує, що наше означення довжини вектора коректно визначено. Ця та інші властивості також гарантують нерівність трикутника, також буде виконуватися. Ну, це ми покажемо в теоремі 1.3.16, яку далі ми доведемо. А отже, ми мали хороше означення довжини вектора у векторному просторі зі скалярним добутком. На цей аспект потрібно наголосити. Те, що робить лінійну алгебру красивою, це саме те, що вона дозволяє нам розв'язати задачі елегантним, чистим способом, не втручаючись у брудні обчислення з координатами. Доки ми використовували лише загальні і суттєві властивості, так і визначені для скалярного добутку, ми не зможемо дати прості доведення. Визначення. Нехай В векторний простір. Для довільних двох точок П і Q з векторного простору значимо вектор з точки П до точки Q, який надалі будемо позначати так ПК за формулу. ПК дорівнює Q мінус П. Якщо на векторному просторі V велике визначено скалярний добуток, то відстань від P до Q, яку ми позначатимемо так дист PQ, визначатимемо за формулами відстань від P до Q дорівнює довжині вектора PQ. Існують дві дуже важливі нерівності, які стосуються скалярного добутку. Це нерівність Коші-Шварца, наша дуже часто в пострадянській літературі називається нерівністю Коші-Паніковського, а також нерівність трикутника, які ми доведемо в теоремі 1.3.16. Теорема 1.3.16. Нехай У і В вектори векторного простору В велике зі скалярним добутком з таким, так? Тоді, перше, модуль скалярного добутку У на В менше рівний за довжину вектора У помножити на довжину вектора В. І ця нерівність називається нерівність Коші-Шварца. І зауважимо, що ця нерівність перетворюється в рівність тоді і тільки тоді, коли вектори У і В є лінійно залежними. Нерівність трикутника, довжина вектора У плюс В не перевищує довжини вектора У додати довжину вектора В. І ця нерівність перетворюється в рівність тоді і тільки тоді, коли вектори У і В є лінійно залежними. Доведення. Наведемо першу нерівність. Нехай це довільний скаляр з поля К. Тоді ми маємо, що
скалярний квадрат вектора u мінус cv, так, є більше рівне нуля, так. І це дорівнює, враховуючи лінійність функції скалярного добутку, ми отримаємо, що цей скалярний квадрат дорівнює ось такий. А отже, він дорівнює u квадрат мінус 2c помножити на скалярний добуток u на v плюс c квадрат на довжину вектора v до квадрату. Ой, я перепрошую, щось не натиснув. Якщо ми розглянемо крайню праву частину нерівності 1 як квадратне рівняння відносно змінної c, то можна використати властивість дискримінанта для квадратичної функції, що нерівність u квадрат мінус 2c помножити на скалярний добуток u на v плюс c квадрат на довжину вектора v до квадрату менше нуля виконується тоді і лише тільки тоді, коли відповідно дискримінант, ми просто коли дискримінант є від'ємний, так, ось ми його переписали, так, звідки випливає нерівність, що u на v, так, модуль у на v скалярного добутку не перевищує добутку довжини вектора u на добуток на вектор v, довжину вектора v. І завершує нашу першу частину. Зуважимо, легко бачити, що нерівність наша перша перетворюється рівність тоді тільки тоді, коли або u дорівнює cv, або u дорівнює v, або дорівнює 0 вектор. Так? Тобто вектори u і v є лінійно залежними. Альтернативний спосіб довести нерівність Шварца – це просто встановити значення c дорівнює одиницю поділити на довжину вектора v до квадрату на скалярний добуток u на v нерівності 1 і спростити отриманий вираз. Тепер ми доведемо другу нерівність, нерівність трикутника. Твердження 2 теореми випливає з нерівності кущі Шварца, оскільки у моду довжина вектора u плюс v до квадрату, цей квадрат, скалярний квадрат u плюс v, так? І ми його за рахунок лінійності по кожній координаті, так, цієї функції, як ми казали, білінійності, так, ми можемо розписати це ось так, так, а далі скористаємося нерівністю Кущі-Шварца. Так? І далі, звівши до повного квадрату, ми отримаємо ось таку рівність. Так? І ця нерівність перетворюється в рівність за умови, коли вектори u і v є лінійно залежними, що і завершує доведення нашої теореми. Геометричний зміст нерівності трикутника полягає в тому, що сума довжин двох сторін трикутника більше за довжину третьої сторони, як це зображено. Так? І його сформульовано в наступному наслідку. Якщо б P, Q і R – це є елементи n-вимірного дійсного простору Rn, так, то тоді ми маємо, що довжина вектора PR є менша за довжину вектора PQ плюс довжину вектора QR, так, де за умови, що точки P, Q і R не є колінеарними, тобто вони не лежать на одній прямій. На цьому я завершую мою коротеньку лекцію. Бажаю успішного її прослуховування, бажаю здоров'я, і щоб у вас все було добре, і нарешті завершення цієї війни. Дякую вам за увагу, до побачення, всього найкращого.